Учасниці другого потоку освітньо-грантової програми «Growth» з підтримки жіночого підприємництва презентували свої бізнес-ідеї для отримання гранту. Це бізнес-леді з різних громад Закарпаття, в тому числі і ВПО. Мій проєкт – це квіткова ферма. Я вирощую однорічні та багаторічні квіти. Це сезонні квіти, локальні квіти. Вирощую за принципами пермакультури, а також органічного сільського господарства, без використання хімії, без використання синтетичних добрив. Тільки органічно. Грантові кошти хочу залучити на придбання сільськогосподарської техніки, а також побудови теплиці. За фахом я вчителем англійської мови і вже 21 рік працюю в загальноосвітній школі Донецької області. Наразі це онлайн навчання. В Сваляді я провожу офлайн заняття з дітьми, але це не просто англійська мова, це в поєднанні з STEM-технологіями. Це і наука, і математика, і мистецтво разом. Наразі я хочу за цей мікрогрант придбати сонячну панель, яка зробить мене енергоефективною, енергонезалежною. Ось. І я зможу надавати послуги з англійської мови при будь-яких умовах. Продажі, маркетинг, управління, фінанси, планування, експорт. Загалом 16 освітніх модулів онлайн пройшли під керівництвом досвідчених менторів, учасниці, аби розширити знання і реалізувати свої бізнес-ініціативи. 3,5 місяці навчались дівчата на теоретичному бізнес-навчанні. Зараз у них такий новий етап – це пітчинг своїх проєктів, те, що вони зробили, вдосконалили, розробили свою власну ідею. Сьогодні вони це презентуватимуть перед комісією. Після цього комісія обиратиме кілька дівчат, які отримують гранти. Програма вона направлена на підтримку особистих господарств. Тобто тут навчаються саме дівчата з громад, і ми маємо на меті, тобто, підтримати саме ці підсобні господарства. 40 тисяч гривень отримує кожна переможниця конкурсного відбору. Найкращі бізнес-ідеї обере компетентна журі на пітчингу проєктів у фокусі агроініціативи та крафтові виробництва. Основними критеріями оцінювання – це буде бізнес-ідея, тобто що саме дівчата розвивають, які їхні конкурентні переваги, їхня маркетингова стратегія, а також фінансова стратегія, сам бізнес-план проєкту. Ну, також повпливає на реалістичність бізнесу і їхні взагалі старання. Журі буде оцінювати за кожним з цих критеріїв від 1 до 5 балів, і також додаткові бали дівчата отримують за відвідування лекцій. Загалом із сотні учасниць усіх 4 навчальних потоків отримують мікрогранти 50 закарпатських підприємець. Програма «Growth» реалізується Центром підтримки підприємців «Діє бізнес» в Ужгороді за сприяння International Orthodox Christian Charities в межах гранту від Presbyterian Church USA.